Яка бо користь людині, якщо світ увесь здобуде, а занапастить свою душу? Бо що може дати людина взамін за власну душу? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, співбрати у священстві, військові капелани Збройних сил України, всечесний отче деяконе, дорогі у Христі, брати і сестри, ті, що ми тут разом молимося в Патріаршому соборі, і ті, що зараз з нами єднаються за допомогою сучасних засобів комунікації, у цю неділю по возвиженні чесного жертворящого Христа, у цю неділю, коли згадуємо мучениць віри, надії, любові матері їх Софії, ми чуємо Євангеліє, в якій, можна так сказати, наш Господь Ісус Христос дає нам програму і дорожню карту, як здобути щось, що важить більше за всі скарби цього світу. І це значить, як спасти свою власну душу. Цей шлях, за словами Господа, коли він відповідає на запитання законовчителя, полягає у тому, щоб ми стали на дорогу виконання заповідей, які Господь Бог дав Мойсеєві на горі Синай. І вони зводяться, по суті, до двох. Щоб поставити Господа Бога понад усе на перше місце у власному житті, а по-друге, щоб прийняти відповідальність за власне життя у тих обставинах, в яких кожен з нас знаходиться, прийняти рішення, взяти свій хрест, нести його. А це значить бути дорослим, нести відповідальність за ті рішення, які ми беремо у власному житті, і зрештою ділитися тим, чим ми можемо, з ближніми, яких ми зустрічаємо на нашій життєвій дорозі. Оцей приклад дуже гарно нам показує святої пам'яті патріарх Йосиф Сліпий, Авраам Шифрін, який був співв'язним, товаришем у в'язниці з блаженнішим Йосифом, так згадує, що у тій злодійській каламуті митрополит навіть у в'язничній одежі виділявся своєю якоюсь величністю і поставою. Уже другий десятих літ він залишався незламний, він старався нікому не нав'язувати якоїсь кривди, чи нікому не нав'язуватись, щоб йому служили, а навпаки, у тих обставинах він ще й старався послужити, кому може. Тому-то, дорогі у Христі, Ісус Христос нам сьогодні каже, щоби ми також в умовах отої страшної війни вміли взяти відповідальність за власне життя, прийняли рішення вийти з зони комфорту, стали на дорогу, яка може бути дуже часто нам невигідною. Ми так природньо стараємося уникати труднощів. Але, дорогі у Христі, Ісус Христос не так, як дуже часто земні володарі, сам залишається в комфортному місці, а нам каже: виберіть хрести і несіть. Він перший показав приклад. Він перший взяв наші гріхи і провини на себе і склав жертву за них. Тому, дорогі у Христі, коли ми часто сьогодні чуємо, що нам ставлять за приклад земних імператорів, царів, земних героїв, аби ми не розчаровувалися,
Краще брати приклад з Ісуса Христа, з того шляху, яким Він іде. Один вже з сучасних в'язнів донецьких застінків, вчений, релігієзнавець, професор святої пам'яті Ігор Козловський, з яким ми прощалися тут у Києві минулої суботи, згадував, що коли він одного дня, після одного з перших своїх допитів, які він пережив, прийшов у камеру, зняв мішок із закривавленого обличчя і не міг сказати слова від зневоднення. Один з в'язнів, який лежав там на підлозі, каже: «А чого ви усміхаєтеся?» І пан Ігор каже: «Я тоді там у камері усвідомив, що я вже не боюся смерті, що вони вже нічого не можуть мені зробити, вони вже наді мною не панують, бо я люблю. Я люблю свого сина, я люблю свого дружину, я люблю своїх рідних, я люблю своїх близьких, я люблю Україну. І навіть не це головне, каже пане Ігор, головне, що я відчуваю, вони люблять мене. Я є боржником їхньої любові. Я своєю любов'ю відповідаю на любов тих, хто першим полюбив мене. Тому-то, дорогі у Христі, Ісус Христос, коли каже, є деякі з вас отут присутніх, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царство Божого, яке приходить у могутності, каже нам, щоби ми стали на оту дорогу спасіння, щоби ми вміли взяти на себе відповідальність за нашу країну, бо це війна не за території, це війна за цінності, це війна за душу, нашу власну, за душу кожного з нас ближніх. Тому, може, і інший, теж донецький свідок в'язниць, наш поет Василь Стус нас заохочував до цього і казав, що це є дорога, якою ми здобудемо найкращі скарби, не змарнуємо власне життя, послужимо любов'ю, яка не говорить, але яка діє нашому ближньому, і спасемо власну душу. В неволі ви здобули волю, ногою заступивши смертну грань, віщує вам безсмертя щедрий вечір в новій вітчизні. Амінь.